Твій ранок починається з холоду. З холоду, який пронзає твою шкіру, немов десятки, сотні, якщо не тисячу голок. Відчуття таке, ніби щось нагадує про себе. Ти прокидаєшся останні дні, чуючи крики тих, до кого не так давно ти дістався. До тих, хто порушив свої обіцянки. До тих, хто не повинен був бути на місці єпископів та інших, на місці тих, кому ти довіряв. І цей черговий ранок знову зустрічає тебе холодом. Я би сказав, що ти вже, мабуть, тиждень йдеш майже що без зупину, майже без сну. І ці ранки за останній тиждень схожі один на одного. Але в якийсь момент, знову йдучи своєю дорогою, десь вдалечині крізь вітер, пургу, сніг в цих горах, ти бачиш місто. Невеличке місто. Але навіть воно здається тобі вже чимось теплим, чимось, чого ти не бачив та не відчував дуже давно. І в якийсь момент, буквально 1 секунда, ти чуєш чийсь крик, не можеш зрозуміти, де саме. Важко сказати, що це був за крик, але він був десь там, вдалечині. Жіночий крик, може навіть дівчачий крик. Оглядаючись навколо, ти не можеш зрозуміти, від кого чи від чого ці звуки. Але ти відчуваєш, що саме до цього міста тобі потрібно зараз дістатися. Як мінімум, щоб вижити, щоб цей холод не забрав ще одне життя. Твоє життя. Я хотів би почути, як ти виглядаєш, в чиїх очах, якого кольору в очах ми бачимо це місто. Я споглядаю на це все, накриваючи голову таким доволі глибоким, темно-сірим капюшоном, який покритий інеєм, як звідти визирають 2 блакитних ока, неначе 2 шматочка неба. Що, хто? Є хтось! Я знаю, що через весь шум буревію і пурги мене навряд чи хтось почує, але я все одно окликую, хто б це не кричав. І разом з тим, як я весь цей час на нервах, дістаю довгий зазубрений меч. Як з пащі видовженої, з гострими зубами і іклами виривається хмара пари. Хто-небудь! Всередині я сконцентровуюсь на хвильку, намагаючись відчути добрі або злі наміри, будь-що, що могло б мене переслідувати. Я застосовую заклинання виявлення добра та зла. Добре. Знаєш, на 1 секунду ти щось відчуваєш. Крихту цього відчуття я б міг би тобі описати. Ти відчуваєш, немов гнилий, просідаючий запах
вбивається тобі в ніс, ти розумієш, що він йде від того міста, яке ти тільки розгледів в цій пурзі. Як в якийсь момент мені щось ввижається на краєчку ока, як я підходжу до ще одної скелі на гірській дорозі, і як меч без гострого кінця, він неначе сокира розрубує льодяну глибу, яка зустрічається на шляху. Геть! Як я розумію, що я кричу просто в нікуди. Треба рухатись далі. Я встромляю його як палицю, підтягуючись на крутому схилі, і рухаюсь далі, розгрібаючи сніг, який сягає мені по коліна. Добре. І поки ти це робиш, я хочу усіх привітати. Вітаємо в Лігві 20-ки. Ми не проводимо ігри, ми створюємо досвід. Asseyez-vous. Fermez vos feeds. Ce soir, on plie le réel. J'empile les maps, les notes, les pièges. Vous riez encore, vous voyez pas le siège. J'ai griffonné vos peurs dans les marges. Vous connaissez mieux que vos fiches de perso, c'est grave. Torche qui goûte sur la pierre humide. Un souffle trop près, ça vient de le vide. Vous cherchez le loot, moi je cherche le silence. Le moment précis où vous perdez confiance. Ouais. J'ai vos secrets dans mon écran. Alignement flou, cœur vacillant. Tu bluffes au table, mais je vois ton stress. Quand je dis fais un jet, tu pries pour ton reste. C'est moi le maître du donjon. Vos vies tiennent dans mon crayon. Vous lancez les dés, croyez au pardon. Mais je dirige l'ombre, je contrôle l'horizon. Autour de la table, vous jouez les lions. Je déplie la nuit, je redistribue le frisson. Ici c'est pas un jeu, c'est une convocation. Je suis votre guide, votre juge, votre malédiction. Невелике місто притислося до підніжжя гір, ніби шукало в них захисту від вітрів півночі. Кам'яні будинки стояли щільно один до одного, їхні темні дахи вкрив тонкий шар снігу, що, мабуть, ніколи до кінця не танув навіть у найтепліші дні цієї місцевості. Вузькі вулиці вели до невеличкої площі з колодязем і старою дерев'яною таверною, де завжди горіло світло у вікнах. Над містом височіли сірі скелі, а між ними проходила стара гірська дорога, єдиний шлях для караванів і мандрівників. Саме через них місто і жило. Тут зупинялися купці, найманці, паломники і ті, хто не хотів, щоб про їхню подорож знали занадто багато людей, істот. Вночі гори робилися майже чорні. Місто здавалось маленькою іскрою серед холодного каменю. Ліхтарі коливалися від вітру, собаки зрідка гавкали у темряві, а десь у горах лунав далекий гуркіт каміння, що котилося вниз по схилу. Люди тут були мовчазні і досить уважні до чужинців. У такому місці кожен знав, якщо хтось прийшов сюди, то він або шукає притулку, або взагалі не хоче, щоб його знайшли. Ми переходимо усередину таверни. Тепло тримається вперед, наче маленька фортеця проти холоду, що панує ззовні. Важкі дерев'яні двері раз по раз відчиняються, впускаючи разом із новими відвідувачами подих гірського вітру. І кілька сніжинок, які одразу тануть на темних дошках підлоги. Світло тут дають лише свічки та вогонь у великому каміні. Полум'я кидає на стіни нерівні тіні, через що старі балки під стелею здаються темнішими, ніж вони є насправді.
Десь у кутку тихо потискують дрова, і цей звук змішується з приглушеними голосами людей. У повітрі стоїть запах гарячого елю, диму, густої юшки, яка господиня варить у великому казані над вогнем майже у всіх на огляд. За грубими столами сидять мандрівники, ремісники і кілька мовчазних гірських мисливців. Будь ласка, Гардіер, попиши себе. І я думаю, що ви бачите за столом хобіта невеликого зросту. Він достатньо неохайно одягнений. Не бідно, але просто явно неохайно. В нього немите волосся, окуляри на носу. І ви бачите, що він сидить і дивиться на всіх своїм оцінюючим поглядом з-під лоба. І якби ви побачили його десь поза цією таверною, напевно, єдине, що дуже сильно вам упало в очі в його зовнішності, це велика бородавка на носі. Все інше він був достатньо непримітний, звичайний, не дуже опрятний хобіт. І ви бачите, що ще є одна дивина, яка поруч з ним, це щур, який сидить і точить печеньки. І може склатись враження у того, хто достатньо довго буде дивитись на цю парочку, що Гарнір розмовляє з ним. Добре. Наразі ти просто трапезничаєш? Так. Я думаю, що Гарнір п'є пиво, і якісь смажені ковбаски стоять поруч, яким він так чмавкає дуже сочно. Добре, окей. Там також можна зустріти Ідриса. Будь ласка, опиши себе. Чим він зараз займається? Чим ти зараз Він, займаєшся? бачите, перед собою такого трошки рогатого, фіолетового, з хвостиком барда, який сидить за столом, поруч біля нього така досить молода дівчина, і він їй розкидає карти на її долю, бо їй цікавить тема кохання. І він їй розповідає, що її чекає в майбутньому в коханні. Мгм. Добре. Я б сказав, що ти вже її розкидав той карт, так? Так. А ну які це карти? Скажи мені. Зараз Перед тобою гляну. просто сидить така темноволоса, низькувата трошки дівчина, досить молода, плюс-мінус, давай скажемо, 30-35 років. І вона просто дивиться на тебе і чекає, що ж там будуть за карти. Мгм. Прикладіть, будь ласка. Давай я. У неї випадає на картах повішений, верховна жриця та 3 посохи, 3 жезла. Вона дивиться на ці 3 карти, які ти розкидав. І перше, на що вона звертає увагу, звісно, це на повішеного, бо в першу чергу вона думає, що щось дуже-дуже погано її очікує. Вона так, господи, мало того, що в мене буде отакий, а там, ну, картинка досить такий, не дуже красивий хлопець, да? І так він ще й повиситься, через мене чи що? Він просто дивиться на тебе і ну, чекає від тебе якоїсь відповіді. Вона виглядає досить наляканою вже після того, які карти отримав. Ні, не через тебе. Щось дуже тяжке трапиться в вашій родині, що він може це зробити, але не факт. Цього можна уникнути. Що мені потрібно зробити, щоб цього не було? Скажи мені. Це тобі вирішувати, я ж не знаю, що там буде. Я можу Вона тільки... просто хапається за голову і така, боже, який ток від твоїх карт, якщо я не знаю, то що робити від тебе? Вона просто починає плакати. Я розкидаю ще 3 карти, щоб зрозуміти, через що це може статися. Ага. Щоб застерегти її. Жезли 4, королева пентаклів та 8 мечів. Давай подумаємо, що це може бути.
він може закохатися в ще одну жінку, яка йому більш сподобається, але чувства до тебе його також будуть переповнювати. Тому тобі потрібно більш його заохоплювати до себе, тримати його біля себе, щоб він ні на кого не заглядався. Вона, знаєш, на момент перестає рюмсати і просто така. Ти думаєш, що це допоможе? Контроль. Тільки контроль тобі допоможе. Вона просто хапає тебе за руки, знаєш, притискає їх майже що до себе, до своїх грудей. Дякую тобі, тепер я знаю, що мені потрібно робити. Вона просто різко встає, залишає тобі 4 монетки, срібра. О, непогано. Я думаю, що я впораюсь. І просто починає йти. І коли вона починає виходити з таверни, там поряд за одним зі столиків сидить ще одна особа. Ель, будь ласка, опишися. Ель – це жаба. Жаба в неймовірно красивому одязі. Явно видно, що у цієї жаби є стиль, є смак, є повага до себе. Є розуміння краси в усіх сенсах. Ель в цій таверні не просто так. Він хоче принести своє мистецтво в маси. Показати цим дрібним людям, що краса може бути не просто в природі, чи в картинах, чи в музиці, але ще і в дизайні, в образах, в текстурах. І я думаю, що Ель показує свої творіння людям і заохочує їх купувати, для того, щоб просувати свій бізнес, розвивати його. І я думаю, що він бачить цю дівчинку, яка йде від гадалки, і пропонує їй свої неймовірні шарфики, для того, щоб, якщо її чоловік і повіситься, то зробив це на красивому шарфіки. Бо краса повинна бути усьому, навіть у смерті. Добре, знаєш, в моменті, коли вона збирається вже вийти з таверни, ти її зупиняєш, вона досить вже майже що спокійна, але ти бачиш, що досі вже ще не висохші сльози на її щоках, і ти її зупиняєш, я так розумію. Так. Еллі просто встає перед нею, дивиться на неї оцінюючим поглядом і каже: мила моя, щоб не сумувати, можна хоча б почати зі зміни туфель. Який ще туфель? Думаєш, це потрібно? Я впевнений в цьому. А крім того, оце бачиш набір шарфіків? Оцей блакитний, як море блакитний. Оцей зелений, ніби трава ранкова з росою. Оцей жовтий, ніби сонечко на небі, яке всходить зранку. Ти можеш обрати той, який тобі до вподоби. Або залишитися такою сумною, незграбною, жирною дівчинкою. Окей, я насправді повинна змінити стиль, мабуть, щоб Не те, що чоловіком... повинна. Це перше, про що ти повинна думати в цій ситуації. Добре. На переконання. На переконання. На вмовлення, я б це так назвав. Добре, і що Окей. мені кинути? Переконання. Угу. Так. Так, 11 плюс 6. Це 11 плюс 17. 17. Добре, я думаю, що в тебе це виходить. Вона просто така... Добре, можливо, ви всі маєте рацію. Я повинна, як мінімум, змінити стиль, щоб мій коханий був завжди зі мною, бачив в мені тільки красу. Всього лише 200 золотих? І цей шарфік твій? Вона просто, знаєш, очі по 5 копійок одразу. Ну, якщо в тебе немає 200 золотих, ти можеш виписати чек. І можеш платити частинами. Тут буде вже важкувато. Мені потрібно бажано ще одне переконання, і це точно буде...
Це буде важко. 14 плюс 6, 20. 20. Окей. Я не знаю, чи в мене немає чеків, чи що це взагалі? Ну, Я банки- можу просто платити там щомісяця, мабуть. щомісяця, Трохи звичайно, трошки, да. мила моя, щомісяця ти можеш платити. Добре, скільки зараз я потрібно заплатити? 10 злотих. У мене немає стільки грошей. 5. Вона починає, знаєш, просто перераховувати, ну, дістає мішечок, таке перераховує, скільки в неї взагалі є. В мене є 3. 3 золотих. Якщо це достатньо для першого платежу. Ну, раз ви в такій складній ситуації, я зроблю для вас знижку. Але я чекаю ваших виплат, і якщо ви не будете виплачувати їх вчасно, на жаль, мені прийдеться зняти з вас шкіру. Вона просто така зупиняється на секунду, перераховуючи для тебе 3 золотих монети, і просто така. Що? Нічого. І от просто ти бачиш, як в неї починає сіпатись око, вона починає тремтіти і просто дає тобі 3 золотих монети. І така, добре, окей. Я можу брати, і вона просто показує пальцем на блакитний шарф. Блакитний. Блакитний. Так, звичайно, сонечко. Прошу. Вона просто тремтячими руками Але я просто думаю, що береться. Ель тримає дуже добре цей шарф, Ага. який каже, але пам'ятай, що твоя шкіра назад не відросте. І протягує шарфік. Вона просто бере його і просто така. Добре, мені можна йти? Прошу. І вона просто розвертається і просто вибігає з таверни, думаючи, де вона знайде для тебе 3 золотих наступного місяця і ще наступні пару років, мабуть, 10 чи скільки там виходить. Ну, там більше виходить, ну, да, окей. Ну так, добре, окей. І я думаю, в момент, коли вона хоче вийти з таверни, боже, бідна жінка сьогодні взагалі, вона просто врізається в істоту, яка тільки не заходить до таверни. Будь ласка, опишіть. Опишіть себе для інших. Я думаю, що ви всі можете звернути увагу на досить нестандартний вигляд нового гостя цієї таверни. Як чується удар, скоріше напівдзвінкий, як вона врізається в металеві пластини на моєму нагруднику. Хоч він і з складених пластин, вони вдаряються одна об одну, і вона як зрушує на себе горки сніга, які насипались мені на плащ і на голову. О, вибачте, Вона просто дивиться, вибачте. вам допомогти? Я протягую руку з-під плаща, яка не загорнута в ламелярну рукавицю, і просто кіхтистою лапою підіймаю її над землею. Вона просто... Ні, дякую, приходьте. Прошу будь ласка. вибачення. Я її обтрушую. Вона просто стоїть тремтуче сильніше, просто така... Нехай боги направляють вашу дорогу. Проходьте, міс. Дякую. І вона просто вибігає ще швидше, мабуть, ніж вона планувала з самого початку. Як він заходив в таверну, випрямляючись на повний зріст, вдихає запахи внутрішніх спецій, питва, їжі, які всередині. Нарешті хоч десь є тепло. І як він скидає капюшон, і видніються 2 закручених роги, які закручуються назад і потім знову спускаються попід його щелепою вперед, як 2 гострих шипа. Один із них видно, що надщерблений і неначе підпалений. Окей, добре. Ти заходиш до таверни, тебе одразу зустрічає запахи, які я до цього описував. Це ель, це тільки свіжо приготовлена юшка. Я думаю, що хтось 100% смалить прямо в самій таверні. І усі ці запахи одразу тебе зустрічають. І в цілому місце наповнює тебе теплом,
якого останні дні точно не вистачало тобі. Що б ти хотів зробити зараз? Наскільки погані мої статки після довгої подорожі? Ну, втомлення в тебе є. Я А так мої скажу. статки по А, твердій по валюті? валюті. А, ці статки. Окей. Давай я скажу, що в тебе, можливо, є 5 цієї. Все, що ти встиг забрати перед тим, як піти. Я підходжу до барної стійки і знімаю плащ, який в першу чергу обтряхую біля вогнища і вішаю на найближчу стійку, щоб він починав сохнути. Видно довгий хвіст і броню, яка видно, що хоч вона і начищена, але бувала і в набагато кращих становищах, ніж зараз. Видно сколи, де-інде, видно іржу, до якої, можливо, просто в постійному поході ти не можеш добратися через відсутність правильних інструментів. І меч, який припасований до пояса. Він не торкається землі, але при цьому немає піхов, так як на диво він виглядає не як мечі місцевих. Він не загострений, він неначе зазубрена пила без кінця. Я ставлю його поруч з собою, як сідаю біля бармена. Пане, дозвольте Там мені жінка. щось. Там жінка, вибачаю. Пані. Дозвольте щось гарячого путнику. І якщо комусь тут потрібні послуги паладина, наскільки вони можуть бути необхідні. Я чув, в північних землях часто хворіють через цей холод. Я буду радий вам допомогти. За стійкою, до якої ти підходиш, стоїть жінка років 40, міцної досить статури, з руками людини, яка вже досить багато років працює з важкими бочками, гарячими казанками. Її темне волосся зібране у недбалий вузол на потилиці, з якого вибиваються, можливо, хіба що кілька сивих пасок. На обличчі можна побачити дрібні зморшки від постійного такого прижмурювання в досить такому дивному світлі таверни. Вона дивиться на тебе, розглядаючи та оцінюючи тебе. О, у нас таких хлопчиків такі досить рідко буває. Ти бачиш, що вона не могла знайти якісь такі, підібрати слова для того, щоб тебе описати. І вона виглядає досить здивованою. І як я знаходжусь ближче до сходу, хоча сам прийшов з іншого краю, я кажу, що так, на сході більш тепло, тому схожі на мене оселяються там. Але дороги богів непередбачувані. Буває різне, тож щось гаряче все-таки? Так, звісно, вибачаюсь. Вона рухається досить швидко, впевнено. І буквально за декілька секунд після твоїх слів вже перед тобою такий гречкуватий напій. За запахом щось схоже на вино, але таке гаряче, тепле. Я в першу чергу, хоч і поставив меч біля себе, я неначе однією рукою спираюсь на нього і оглядаюсь по сторонам, дивлячись, хто наповнює цю таверну, ховаючи свій святий символ і приглядаючись до тих, хто оточує мене. І я використовую вдруге виявлення добра та зла. Окей. Спочатку оглядаюсь, потім використовую. Ель може попасти під це закляття, чи я думаю, ні. Я думаю, що ні. Імп може попасти. Ну, Імп попадає. Імп може Імп, попасти, да. да. Ага, має сенс.
Окей, думаю, з усіх оточуючих. А тут, знаєш, я б сказав, що це одне з таких місць, де дороги досить різних людей, істот перетинаються хоча б на одну цю ніч. Але я б не сказав, що більшість якось тебе цікавить. Здебільшого тут, як я казав, звичайні люди, можливо, пару мисливців сидять разом, випивають тель, розмовляють про свою роботу. Але на декого ти все ж таки звертаєш увагу. І, будь ласка, Гарньєр, опиши, як виглядає твій імп. Він наразі виглядає як Форма, щур, як щур, так? так, Як так, щур. так. Але він звертає увагу, я думаю, так. Ну, ти бачиш, що Ти звертаєш увагу на щура. сидить полурослик, він п'є пиво, закусує сосисочками, спокійно оглядає таверну, якби нічого поганого не робить, біля нього сидить щур. І щур точить печеньки. І це виглядає так, ніби полурослик його підгодовує, але так, щоб було щось об'єктивно погане в цьому. Ну, це просто Ну, так. щур, який веде себе дивно. Просто чомусь звертаєш увагу на щура. Який Можливо, він просто, злий. просто злий щур. Виходить так. Але ось саме на ньому ти зупиняєш свій погляд, оглядаючи таверну. І просто такий. Тебе може змушує тебе це замислитись, можливо, ні. І в цілому так більше ні на що. Ніщо так не перевертає твої уваги після використання цього закляття. Добре. Хіба що візуально там, я не знаю, то жаба, яка пропонує шарфики усім підряд. Чи то там хтось, хто карти роздає. А в тебе велика палатка чи в тебе стол торгівельний? Ні, вона просто, я так розумію, він просто... З-під плаща такий. Да, майже що так. Вони Вибачаюсь. Вони просто, типу, роздають шарфіки з-під плаща, там такий плащ у жаби. Да, що опа! Шарфіки І кого? там шарфіки, і шапочки маленькі на дітей, такі, і такі перчаточки, такі рукавички, і ну так, ну коротше, такі дрібні речі, такі аксесуари, скоріше за все. Більше так. Окей, добре. Так, ну це те, на що ти звертаєш увагу. Тоді я дочікую свого гарячого. Що вона мені приносить взагалі? Вона дає тобі глінтвейн, по факту. Вона дає мені глінтвейн, Так, а їжу вона мені не хоче запропонувати. навіщо тобі їж? Ну добре. Я дивлюся на Глінтвейн, дивлюся вона на подає неї. тобі, по-перше, це так, келих Глінтвейну, який виглядає досить густим, темним. Вона подає тобі його зі словами: «Так, на, для початку випий це. Я так розумію, що ти досить давно блукаєш цією місцевістю». Він такий принюхується до цього. Що це? Перець і кориця? Да. Як тільки ти принюхаєшся, аромат піднімається досить таким теплим, майже що. Перший раз Подихом. бачу таке питво. Що Він ж, тобі, просто- здається, тоді точно це сподобається. Мгм. Як щось нове. Окей. І він робить невеличкий ковточок спочатку, щоб розпробувати, тому що він перший раз бачить таке. На своїх служіннях я загалом пив щось більш прохолодне. Це таке місця, звідки я прийшов, доволі гаряче. І він пробує це. Нічого собі. Що це таке? Ти відчуваєш, знаєш, такий м'який та насичений І в якийсь момент я смак просто ягід. чудово! І ще мені цих ягід. Я просто, як я дійсно замерз, роблю. Як тільки ти це Один робиш, ковток. таке, у холодних землях краще за все І роз- це повільно. І як вона це каже, я в якийсь момент паличку кориці. Я зрозумів. Добре. Вона подає тобі ще один келих і каже: стосовно їжі можу запропонувати м'ясо, якщо бажаєте. Мені Стейки, підійде. щось подібне. Мені підійде будь-що. Дякую. Добре. А скільки з мене? 15 сірників. Він такий.
Можливо, я можу вам чимось допомогти? Я так розумію, що в тебе немає на це грошей, так? Я обмежився б тоді келихом цього, щоб воно не було. Ах, Можна вставку? звісно. Я думаю, що Ель бачить дуже дивну істоту, але його цікавить не істота. Його цікавить його вбрання. Стиль. Стиль. Я думаю, що жаба підходить і кладе золоту монету і каже: за мій рахунок. А потім Пан- бере одяг і починає нюхати. Що ж, тобі точно не сподобається цей аромат. Я думаю, що нам все одно, наскільки це погано пахне. Головне, як це відчувається. І відчувається воно занадто добре. Пане, я, звісно, дуже вам дякую. Я не пане. І не пані. Я... Я Ель. Ага. Ель, я дякую вам дуже, але... Хто ви такий, добродій? Довго носите цей одяг? Роки 5, Хто шив? та його... Шви рівні. Бачу, що рівні. Нема затяжок. Майстри ковалі взагалі. Ковалі. Бачу. Бачу. І він такий стукає. Стукає, простукує так. А отут є десь дирка. Отут. І ти просто помічаєш, що там дійсно якісь вибоїни від старих битв. Так. Обережніше, прошу. Це трошки через витримки професії. Здається, вам би сюди і Ель такий розвертає свій плащ і дивиться різнокольорові підкладки такі, знаєте, чисто з тканині, з різними узорчиками такими. І такий, так, сюди б, напевно, оцю рожеву, от бачите, от тут ще такі квіточки. От можна, в принципі, як ви на це дивитесь? Я на це дивлюся так, що моя дорога забрала у мене занадто багато, щоб я дозволяв собі послуги такого майстра, як Я зроблю Ви. для вас безкоштовно, якщо дадіть мені це переробити. переробити. Трошки. Ну, я не скажу, що ваше брання зміниться 100%, але вона стане явно більш привабливою для посереднього глядача. Е, е, Тут те, да, штанішки б теж підшить. Можливо, якщо ми трохи поспілкуємося, але це все-таки одяг, до якого я дуже звик. Я б не хотів його сильно Дивіться, міняти, щоб дивіться. вибиватися. Спілкування Згодом. це одне, а одяг це зовсім інше. Ви всього лише повинні роздягтися. Майстре Ель, ви, звісно, майстер своєї справи, але мені не хотілося б сильно вирізнятися по дорозі. Розумієте? Повірте, ніхто не помітить. Ну що ж, я Просто Не буде більш відмовився приємно дивитися. від майстра викройки. Я вам дуже дякую, але Знімайте. чим я можу тоді вам допомогти? Нічим. Знімайте. Можливо, трохи пізніше. Ні, зараз. В цей момент просто барменша така стоїть. Знаєте, за ці гроші, за бажанням, ви можете зняти кімнату і просто така Від вас розвертається і йде смердить. готувати тобі стейк в цей момент. Я думаю, що Ель А яку? дивиться на барменку і каже: від вас смердить людиною. Краще перестати говорити в цей момент, бо мене знудить. І повертається назад. Вона просто бокал так далі протирає, просто починає роздивлятися, тебе прищуєшся, розвертається і просто ігнорує тебе, принаймні наразі. Так ви знімаєте чи ні? Чи мені зняти з вас це самостійно? Я зніму просто. Давайте я дойду до кімнати. Я дуже вам вдячний. Йдемо. Що ж, Вам ще ключі від кімнати точно не дали. А, Тому, як от пані бармен,
А вона прийшла приносити тобі стейк. Я думаю, в момент, коли ти починаєш це проговорювати... Я знаєш, не повертається. дивлячись на те, що у нас різниця в рості, я просто трохи відхиляюсь назад від такого напора. Елю. Майстра Елю, давайте ми повечеряємо, поговоримо. Ви попитаєте мене щось, що зазвичай питають, а потім я не відмовлюсь, звісно, від ваших послуг. В момент, коли ти це говориш, просто майже що перед твоїм носом кидають на стіл стейк, який лежить на важкій такій чавунній тарілці, ще трохи навіть шиплячий від жару, і кілька монет, судячи за всього, залишок від золотого, що ви заплатили. Прошу, ваша решта. Залиште собі ці дрібні монети. Вам вони явно потрібніші, але мені потрібно, щоб ви роздяглися. Я А такий, ще, можливо, половина вашого стейка. Так, звісно, я віддаю стейк, щоб просто врятувати ситуацію, шукаю порятунок очима в очах барменші, просто дивлюсь на неї. Вона далі так простягує тобі 45 срібряків, залишок від здача, так би мовити. І просто так... Який тут курс по золоту? Так. Здається, ви взагалі не місцевий. Тобі сказано було 15 срібряків, дали один золотий, 45 залишилось. Порахуй, будь ласка. Це я тобі як майстер говорю. А як барменша така, ти точно не з місцевих. І вона просто роздивляється жабу, роздивляється тебе. Якщо потрібен буде окремий номер, скажіть. І просто залишає тобі гроші, починає далі працювати. На одну ніч. Вона назад забирає 5 срібряків, кладе собі в карман і розвертається і далі займається своїми справами. То ми йдемо. Я, знаєш, так, прошу, ваша частина. Я беру в якийсь момент просто половину. Добре. Ну, Ель це з'їдає за один язик. Він висовує язик, заходить м'ясо і все. І забираючи інший кухоль з паруючим напоєм, я піднімаюсь до верха, прихоплюючи з собою, я думаю, вже паруючу накидку і свій меч. Ель іде за ним. Бо Ель вважає, що треба перестрахуватися, що одяг буде на місці. Зайшовши всередину, що я бачу? Насправді, досить звичайну кімнату, в якій все, що можна знайти, це, я думаю, досить стандартне ліжко, яке для тебе навіть трошки маловато за розмірами. Я шукаю те, чим я можу прикритися. Добре, знаєш, я би сказав, що є ковдра на самій... Я думаю, не одна навіть. Ти як тільки заходиш до кімнати, одразу трошки б'є холодом. Вони досить прохолодні. І на самому ліжку ти можеш побачити як мінімум декілька ковдр. Одна з яких достатньо така тепла, інші більш такі бабовані. Метагеймова Ель не відчуває ніякого, якщо що, збудження від інших істот. Я цього жаб. Він цього не знає. Окей, погоджуюсь. Це ми ніхто не знає. Тепер знаємо, але ми все ще це не впевнені, що правда. Мене не це хвилює. В якийсь момент, як ми заходимо, ти бачиш, що він накидує, там є якась стул. Там є стілець. На який Я накидаю туди свій плащ і, підходячи до невеликого каміну, який, я думаю, там сквозний через все проходить. Так, там, дивись, це в цілому, по-перше, кам'яна будівля, по факту. Тому там також і є камін, він є майже в кожній кімнаті, невеличкий досить, бо там прохолодно завжди. Окрім цього, там є шафа невеличка, в якій можна покласти свої речі, стіл та стілець дерев'яні. Ель в якийсь момент бачить, як я присідаю і
накидуючи руки над вугіллям, промовляю тихим шепотом щось мовою, яку ти не знаєш. І в якийсь момент падає світло і спалахує полум'я. А хто тобі сказав, що вона може не знати цю мову? Драконча. Ну, драконячу Ель явно не знає. Добре, вони не знають цю мову. Так, ми не знаємо цю мову, типу ми знаємо тільки спільну і мову жаб. Окей. І що ж, з якої частини ви. Верх. Добре, це краще, ніж я думав. Він ставить окремо меч, і як починає розтібати кожну закльопки, ремішки, тому що Обережніше ця довга- прийдеться більше перешивати. Та я в ній вже стільки находився, що нічого тут не повинно зламатись. І в якийсь момент якась із закльопок пум, і котиться по підлозі. Ну, майже. У Еля починає тіпати око. По жаб'ячому дуже стрьомно. Вибачте. Тож, це місце, я так бачу, збирає, як я знімаю першу нагрудну пластину і відстібаю нижні, відстібаю броньовану юбку, передаючи тобі. Збирає доволі багато нестандартних осіб. Я так думаю, що це навряд чи ваша вотчина. Я знімаю з себе гамбезон і декілька шкіряних наручів. Я думаю, що Ель все це збирає в кубку. Отак от. Все це збирає. Підіймає з підлоги те, що впало, бо це важливо, бо це елементи одягу, от і треба їх зберегти. Дивиться на ящерку. Ти бачиш, що це в мене повністю блакитна луска, і спереду білий торс, який пошрамований різними бойовими зарубками, вм'ятинами і підпаленими старими. І по центру на шиї у мене висить святий символ, який вже ніяк приховати, тому я просто поправляю його. Це око з вихром всередині. Блакитний, каже про себе Ель. Каже, тоді точно рожеві вставки треба. А взагалі-то ви питали з приводу... Мені не треба вирізнятись, прошу, пан. Це вас Нове. підкреслить, але не зробить вас супер яскравими. Знаєте, ну, крім вашої луски, вона і так занадто вирізняється, якщо ви розумієте, про що я. Так от, ви питали з приводу того, чому тут такі дивні істоти. Да, люди, до речі, дуже дивні істоти, я погоджуюсь. Якщо тут були тільки жаби, було б набагато краще. Я вважаю. В моїх місцинах існують тільки жаби, ви знаєте? І для мене, наприклад, ви, ну... Тоді дуже дивно, що вас взагалі занесло в таке місце. Як я кажу, це накидуючи... Нас не занесло, ми прийшли. Мгм. А прийшли ми самостійно. Можемо собі дозволити ходити. Я помітив по вашим великодушним статкам. Я думаю, в цей момент Ель бачить, як просто муха літає по кімнаті і починає отак от очима за нею водити і просто язиком вхоплює її в рот і знову дивиться на пана ящерку. Так, чесно кажучи, з такими, як ви, я також ще не стикався. Я накидаю просто ковдру на себе і знімаю наголінники і все інше. Передаючи, тільки прошу, менше яскравого. Так, звичайно, і Ель відкриває своє пальто, свій плащ, і починає брати прям рожеві, такі яскраво рожеві і малинові вставки. Зачекайте, ми ж говорили про інше. Я з вами не розмовляв. І починає діставати оці всі вставки, коротше, і прикладати до ймовірних і реальних дирок на лапах. Я потім. Добре. І поки ви це все робите, ми
спускаємось назад на перший поверх і повертаємось до Гарньєра. Я думаю. Давайте ми повернемось до нього. Гарнєр п'є пиво і чухає за вухом щура. Добре. В цей момент, коли ти це робиш, я думаю, що барменша, яку раніше ми вже зустрічали, в якийсь момент, здається, знаходить хвильку для того, щоб порозмовляти з тобою. Вона, як ти можеш знати, одна з інформаторок для твоєї команди, групи, так би мовити. І вона просто, знаєш, проходить мимо, на секундочку буквально затримується, щоб з тобою побалакати, ви вже знайомі. Вона така: пс, Гай, та жаба, та сині, це не твої друзі. Дивні такі, що, здається, вони з твоєї контори, ні? Який звуть, я знаю. Так, вона називає себе Бошка. Бошка. Божка. Бошка. Божка. Бошка, Люба, ти що не чула? Будеш багато знати, скоро застаришся. Це, звісно, так, але дивлячись на те, як давно ви сюди прийшли, та чим ви займаєтесь, кожна дивна істота, яка після вас сюди приходить, стається одною з вас. Бошка, ти отримуєш достатньо грошей, щоб не цікавитись, а просто добувати інформацію. І ми тобі за це дуже гарно платимо. Не займай мене своєю бухгалтерією, будь ласка. Бошка, принеси ще, будь ласка, мені печива для мого друга, і я буду ще пиво. Пінто. Коли ти це говориш, будь ласка, нагадай мені, як звуть імпа. Імп. Так і звуть? Імп, одна штука. Нащо давати Вона ім'я просто в послужникам? момент, вона тримає піднос в одній руці, просто дивиться, звертає увагу на що, так, привіт, імп. Зараз все буде, звертається до тебе. Він якось реагує? Чи Так. Він, в нього так крошечки сирні перед ними, він так макає свій пальчик такий. Наймиліше створіння цього світу. Розвертається і просто йде геть. Скоріш за все, готувати тобі пиво та печиво. Підготовувати для того, щоб віднести. І розвертається і йде. Буквально через декілька хвилин вона вже повертається, ставить тобі кухоль пива, ставить тобі невеличку ємкість з печивом для твого імпа. І в якийсь момент нахиляється до тебе і каже: знаєш, єдиний ще момент, здається, ось той синій, він здогадується, що в тебе за створіння. Я бачила, як він розгледівав усіх присутніх в цьому місці. І в першу чергу звернув увагу на твого щурика. Май на увазі. Наша компанія буде тобі вдячна за цю інформацію. Як і завжди, Гарньєр. Як і завжди. Скажи мені, дорога, ти не чула новин з прилеглих територій, можливо, якісь плитки про моїх супутників? Нема нічого? Як давно вони пішли? Здається, вже трошки менше тижня, чи тиждень десь пройшов. Десь так, днів 10. Навіть вже більше. Ні, на жаль, як вони пішли, так більше нічого і не знала. Ти тут один залишився? Я ніколи не один. Я розумію, Бошка. вона дивиться на щура. Я розумію. Я про те, що окрім тебе більше ніхто не залишився в місті. Ні, Все, дорога хлопці. моя, ну давай так ще раз. Ти наш інформатор, не я твій. А тому, будь ласка, я думаю, що той пан з картами, в нього давно не було клієнтів, і наскільки я чув, він також тобі доплачує за додаткову інформацію, щоб погадати. І щоб його прогнози були дійсно правильними. А тому не затримуйся, будь ласка, і не привертай зайвої уваги до наших розмов. Головне, не вписуй ці додаткові кошти в свою бухгалтерію. Це тільки мої гроші. Запам'ятай це.
Він просто усміхнеться, скаже: Ти вже записуєш, так? Конечно! Я Окей. вже беру відсоток за це. Господи. Добре, окей. Вона розвертається та повертається до своєї барної стійки, Угу. до свого головного місця роботи. Та починає розглядати таверну, всіх присутніх. Ідис, чим ти займаєшся зараз? Після того, як дівчина пішла. Я вирішив поспілкуватися зі своєю бабусею, бо вона мене сюди направила. Угу. Але барменша бачить, що я балакаю сам з собою. Не сумніваюся, що їй вже вона вже нічому не здивується. Так. А я просто тримаю в руці сімейну реліквію. Вона допомагає спілкуватися мені з мертвими. І такі: бабуля, прийом, алло. Зачем ти мене сюди відправила? Тут холодно. Тут Дубай. Знаєш, навколо, коли ти тільки почав це робити, здається, нікого не було. Але потім в якийсь момент, немов з диму навколишнього середовища, табачного диму, з диму, який йде від каміну, починає збиратися немов фігура, яку бачиш тільки ти. Досить важко розгледіти в ній якісь деталі зовнішності. Але, судячи з голосу, ти розумієш, хто це. Моя маленька дитина. Невже я тобі так мало розповідала про твоє завдання наразі? Що ти маєш робити? Більше деталей. Не можу я тобі дати більше деталей. Я тобі не інформатор. Ти повинен сам зрозуміти, що робити далі. Це твій шлях, в якому, мій голубчику, на жаль, ніхто тобі більше не допоможе. Але якщо, звісно, ти вже так хочеш, і ти знову відволік мене від моїх... Вона, знаєш, на секунду замислюється і просто така: справ? Я думаю, що тобі слід йти за однією з цих карт, які були з самого початку, якщо ти пам'ятаєш, про що я. Забудеш таке. От. Нагадай їх, будь ласка. Там був диявол, вежа і смерть. І смерть. Саме так. Ні, ти за смертю. Я не збираюсь йти до тебе, я ще пожить хочу. У тебе 3 карти, моя дитина. За якою саме ти будеш йти, це вже твій вибір. Але якщо вже дати тобі якусь ще підказку, Хоча б маленьку. я думаю, що найближчий час в тебе вийде роздивитись, хто більш за все наближений до смерті. От за ним і йди. І в той же момент просто вона розвивається, немов повітря. Угу. Я тоді... Ага. Понял. Надо обмозговать и надо выпить. Випить завжди. Тебе Да. чекає наразі барменша прямо за барною стійкою. Я підходжу до неї, такий протягую золоту монетку. Такий, мені випить і це вам, скажімо так, на чаєві. Я так розумію, що ти хочеш багато випити, так? І покрепче. Що ж, без проблем. Десь буквально через хвилину вона просто ставить тобі декілька келихів якогось напою, який, як тільки цей, я не можу назвати це запахом, скоріш це якийсь сморід з келихів, просто вбивається тобі в ніс, ти одразу
Знаєш, якщо ти був втомлений, то цей запах змушує тебе просто прокинутися у ту ж саму секунду. Я б сказав, що він віддає майже ще чистим спиртом, але з легким таким присмаком гнилуватих фруктів чи чогось подібного. Такий, в цього є назва? Так, я тобі краще не буду її називати. Можеш... Вона просто забирає золоту монету і кладе собі в карман. Я так от беру один, делаю маленький ковток, такий смачненько. Беру другий і йду за столик обратно. Добре, окей. Поки ти це робиш, повертаємось на другий поверх. Там, де Саргон, можливо, ще більш роздягнений, можливо, ні. Я більш роздягненим перед амфібіями ще ніколи не був. І що ви робите? Я дивлюся на майстра Не дивись на Еля. мене. Тож, а ви тут давно? А тебе їбе? Та трохи є цікавого. Ну, цікався далі. І Елі просто бере оці рожеві накладочки і починає вбивати такі, як кільця, щоб прошити цими кільцями і накладочками оцю броню. Угу. От, щоб ця накладочка зачепилась і був такий гарний, як це, шов такий з колечок. Угу. Окей. Добре. Дайте мені, будь ласка, ви обидва, кидок на проникливість. Well. 14. 14. Добре. 11. Угу. Що ж, я думаю, що ти, Саргон, в якийсь момент звертаєш увагу, що за закритими дверима там є невеличке освітлення, і ти можеш побачити його з-під щілини внизу. Ну, по двері, Мгм. поняв? Під дверима. І в момент ти ніби роздивляєшся там чиюсь тінь. Хтось стояв там деякий час. Але ти розумієш, це в останній момент, як тільки ця тінь просто щезає, йде геть. Ти навіть можеш почути кроки, як хтось віддаляється від двері твоєї кімнати. І якщо прислухатись, ти можеш сказати, що це, ймовірно, людина, можливо, середнього розміру, невеличкий. І досить швидко він просто йде. Коротше, я Він маленький вона крок йде. чую. Так. Як я спам'ятовую малого хафлінга, який сидів знизу, і стишую голос. А чорнокнижники тут є? Що? Тут є злі чорнокнижники. Ель, такий отак от робить головою, бо ніхуя не чує. Що? Тут є злі чорнокнижники! Я блядь, просто звідки кричу на всю знаю? цю, на весь поверх. Я роблю одяг. Звідки я знаю? Я І Ель продовжує просто отак, Знаєш, типу. я не Вибач. знаю, ти хотів, щоб це було хоч трошки тихо, чи ні? От наскільки ти хотів би, щоб це почули усі, бо там, знаєш, акустика каменю, досить відкритого те, що вони шиють просто фіолетові, рожеві мені туди латки. Вибачте, зараз немає часу, я That's просто... not my problem. А? Це не моя проблема. Я беру просто на ходу, вдягаю одну штанину, іншу, як там, можливо, залишається якась нитка, і я Ні, Ель тільки верх почав робити, типу там. Окей, щось я інше. вдіваю Сам тоді захотів штани. взяти Швидко, і просто на ходу відкриваю двері, хапаючи меч, і оглядаюсь швидко. Тобто, ти тільки в штанах. Да. Так. Ага, верх в мене залишив. Да. Окей.
Окей. Найголовніше для Елі це просто продовжити роботу. Стайл, да. Окей, добре. Ти виходиш і ти не бачиш нікого навкруги. Але от знаєш що, от я думаю, наскільки тебе було чутно на першому поверсі? Who knows? Та нормально було чути. Я думаю, що так. А дайте мені, будь ласка, пасивну вашу уважність. 11. 11. Ні, пасивно. 14. 14 на пасиві, так? Так, пасив переспиш. Що ж, я думаю, що Гарнієр 100% це чує. Причому досить чітко, із розумінням, що саме було сказано. Ідріс, я думаю, що ти це чув, ну, так трошки віддалено, можливо, ти розчув пару слів. Ти розумієш, що це десь хтось сказав на другому поверсі. Можливо, тобі було важкувато це чути через шум та гам навкруги тебе, можливо, може хтось там до тебе підходив і якраз хотів ще замовити, розкидати картки. А Гарнієр все ж таки спокійно сидів собі там в углу і попивав своє свіже пиво. Тож ти, Гарнієр, це чуєш досить чітко. Я думаю, що Гарнір так подивиться, зрозуміє, що не треба втрапляти в зайві розмови. І такий імп, тарган. І якби хтось в цей момент подивився, він побачив дуже дивну ситуацію, що шум ніби починає зменшуватись, доходить до розміру такої миші пальовки, і потім зменшується до такого крупного таргана. І цей тарган так по руки Гарнієра заползає йому під рукав. Він так підсуває до себе крекери з сиром і починає під пивко їсти. Ага, я зрозумів. Добре, окей. Я повертаюся всередину, накидаю плащ та беру 2 кухлі. Ще раз дякую вам за вашу допомогу і прикриваючи якби себе. Ти хочеш і... забрати у Еля плащ, який Ти ж вони зараз верх, роблять? наче, а не плащ. Верх. А, ти чисто плащ просто накидаєш на себе. Просто плащ. А, я зрозумів. Окей, без І проблем. прикриваючи свій меч, я беру 2 кухля, так щоб було видно, типу, що я їх несу в руці, але не в робочій, а в іншій. І спускаюся вниз до барменші. Ні, я його наверх брав, ти казав. Знаєш, давай. Як я стривожено оглядаюся по сторонам. Як не дивно, на тебе майже ніхто не звертає уваги. Я сказав, що більшість людей через Я розмови шукаю між щура собою. очима. Ага, окей. Ти не бачиш щура, це я тобі зразу скажу. Єдине, на хто тебе також ще звертає увагу, як тільки ти спускаєшся, це барменша. Вона просто підкликає тебе до себе. Чуєш, паладинчику, я, звісно, не проти, щоб ти тут був, займався своїми справами, але, будь ласка, трошки тихіше. Тебе можуть чути ті, з ким ти не хочеш стискатися наразі тут. Добре? Я нахиляюся до неї. А з ким саме я не хочу стикатись? Як ти сам гадаєш? Вона просто, знаєш, через твій плащ, трошки так пальці трошки віддвігає твій плащ. Бачить твій символ, я думаю. А я думаю, що вона бачить твій символ. Я просто перехоплюю. Здогадайся Скажіть чесно, сам. це той малий за столом? Вона дивиться, в сторону Генрі. Той? Ні. Він тебе Проникливість. найменш за все цікавить, насправді. Проникливість. Кидай. Це 20. Вона насправді впевнена, що каже тобі правду. Чисто. Оцей момент. Вона впевнена, що вона каже тобі правду. І вона впевнена в тому, що саме він тебе найменш за все цікавить. Бо вона розуміє, хто тебе може цікавити через цей символ. І той хлопчик, той чоловік, він точно не стосується цього. І вона тобі досить впевнено це каже. Ти це відчуваєш. Добре.
Дякую за попередження. Завжди, будь ласка, якщо що, звертайся. Я оглядаюсь по сторонам, шукаю тих, хто вирізняється серед всього цього. І можна мені ще Так, кажи. чаю. Чаю? Не зайшов в той напій? Треба вивітритись. Що ж, без проблем. Одразу її на монету. Хоча, знаєш, ти мені подобаєшся. На цей раз за мій рахунок. Красно дякую. Вона подає тобі Я невеличкий оглядаю келих просто. Мгм. чаю, який віддає запахами змішаних трав. 2, будь ласка. Два. Я все-таки простягаю срібняк. Вона робить другий, досить швидко, і ставить також перед тобою на барний стіл. Я вишукую очима, не знаходячи таргана. Я бачу гадальні карти. Декілька Ну. разів я стикався з ними в караванах. І іноді вони мене рятували. Тож я підходжу з паруючим кухлем до тебе. А я вже допиваю другий бокал. Дозвольте. Кинь мені, будь ласка, рядкидок на тілобудову. І я потім дивлюся на нього. Поки він кидає кидок на тілобудову. Поки він кидає кидок на тіло 14. 14. Добре, ти себе ще досить добре почуваєш, але ти розумієш, що це останній купель. Принаймні, якщо казати про алкоголь. Можливо. Ну, не факт. Можливо. Я дивлюся на його спорожнілі кухлі. А може це не той час. А що ж? Що вам? Я бачу, що ви майстер провидець. Досить громко сказано. Я горошка. Я мольфарка. Кинь мені, будь Щось я ласка. сьогодні ні з ким не вгадую. Що і поки ти це не вгадуєш, Ідейс, будь ласка, кинь мені на проникливість. Якщо вийде, я тобі скажу, що робити далі. Наскільки все погано? Чи добре? Я навіть не впевнений, судячи з вашої реакції. Наскільки все добре? Все дуже. Викладу карти на стол. 20-ка? Да. Дай мені карти, я тобі їх викладу на стіл. Добре, Це окей. перша наша 20. Перша Да. наша 20-ка, давайте всі похлопаємо. І більше ніколи її не побачимо, я сподіваюся, як майстер. Так, тихо. Плюс 1, 21. Немає значення, там 20-ка. Просто забий, все ок. Все супер. Добре. Постав йому. Давай мені також додамо магію. Magic. Magic можеш кидати 2 рази та обирати більш шикарний результат. 8. 16 плюс 3. 19. 16 плюс 3, 19. Окей, добре. Знаєш, в момент, як тільки до тебе підходить цей лускатий чолов'я, в момент, коли ти підіймаєш на нього голову і кажеш, що там, і як ти там сказав, у той самий момент, окрім його лиця, його силуету, прямо за його спиною ти бачиш когтисту лапу, яка майже що просто кладе йому на плече. Кладеться йому на плече. Та роздивляєшся просто, немов силует скелету, на якого накинута чорна, накидка. Навколо нього просто немов вирує темна енергія. Вона не стосується його самого. Вона просто до нього немов наближається. Все ближче і ближче і намагається схопити. Один раз Кирил ліпнув очима, і перед тобою знову тільки він. Просто він. Це була картина на долю секунди. Я згадую слова бабусі і такі про себе. Вот. Про що вона казала. Йому кажу, так, молодий чоловіче, а ну сідайте. Я вас дуже слухаю. Я хочу попросити вас заглянути в найближче моє майбутнє. Скажімо,
На 5 днів. Давай спробуємо. Це буде трошки тяжко, бо Дай п'яненьким буде тяжковато. Дай мені секунду. Цікавиться. Ага. Ми дали карти в руки долі, буквально. Єдине, що я додам, кидай, будь ласка, мені тільки 2 карти. Третю я назву. Зверху чи знизу? Без різниці. Без різниці. Хорошо. Добре. Шестірка. 6 мечів. Мечів і перевернута шестірка жезлів. І третя карта це буде смерть. Йой. Мечі, жезли і смерть. Щось за вами смерть ходить. Це я і так Це дуже- знаю. А тут, напевно, буквально. І з чим це. Хто ці двоє? Як там виглядають карти? Це буквально. Дивись. Вони так і випали. Один перевернутий, один. Да. Окей. 6 мечів. Та 6. Угу. Дивлячись на ці карти, на одній з них ти можеш роздивитись жінку, яка тримає поряд дитину. А на другій ти можеш роздивитись чоловіка досить агресивного вигляду, насправді, який, я б сказав, що виглядає навіть трошки моторошно. І як я і сказав, що смерть – це третя карта, яку ви витягли. Дивлячись на те, Івіс, як часто ти користуєшся їми, насправді до цього така картка, як смерть, випадала в тебе досить рідко, насправді. Досить рідко. І ось тільки от останні дні, я б сказав, вона все частіше і частіше привертає твою увагу, викликаючи роздуми, тригери та нагадування про твоє попереднє життя. Царгон, як тільки ти бачиш ці карти, ти не вмієш їх читати, але ти можеш хіба що, знаєш, роздивитись картинки та спробувати якось складати 2 плюс 2 Думаю, умовно питав, кажучи, що для ті були. себе. Але от що тобі згадується в моменті, як ти тільки дивишся на одну з карток, це той самий крик, який ти чув донедавна зранку. Я знав, що треба було це шукати. І він немов знову повторюється, ти згадуєш його про себе в моменті, коли починаєш роздивлятися карти, які тобі розказав Друже. незнайомець. Ти знаходишся тут давно вже? І вибач, мене звати Саргон. Мене звати Ідріс. Я тут декілька тижнів по особистим справам. А скажи, ти не помічав, тут не пропадали, як я спам'ятовую той крик, можливо, жінки, діти? Я знаю щось подобне. Не думаю, що ти звертав на увагу на подібні слухи, роздуми, бо як до цього обговорювали, ти тут наразі здебільшого відпочиваєш, розкидаєш карти, намагаєшся заробити грошенят. Барменша іноді навіть до тебе немов направляє людей, знаєш, які шукають відповіді на дні келихів, так би мовити. Ну, думаю, що ти міг
віддалено, я б сказав, чути деякі розповіді про деяких зниклих дітей. За останні кілька місяців, я думаю, їх було двоє. Двоє дітей. Одна дівчинка і один хлопчик. Ну, я йому розповідаю всю інформацію, яку я міг чути. І чиї вони, ти, звісно, не знаєш, просто вони пропали. Так. Добре, це вже більше, ніж ніщо. Дякую. Тут є, до речі, в місті є якийсь храм. Здається, так. Поки туди не ходив. Не знаю, чи він і що там. Добре, менше з тим. Да, а до речі, а що то з тобою за жабеня? А, воно не зі мною. Я просто не очікував, що тут будуть такі неординарні і доволі багаті земноводні. То воно написало тебе навіщо? Вона хотіла воно. Жаба хотіла перешити мій одяг. Воно займається шиттєм. Ну, Можна нас познайомити? Я в минулому циркач. Я люблю такі речі. Мені для виступу потрібен новий костюм. Судячи з того, які фасони у цього майстра, то я думаю, це тобі знадобиться. Може бути на руку. Блістючки, паєтки, це все моє. Добре. Що ж, Окей. і я встаю ще раз, приглядаюся до цього малого. Ну, все-таки не можу викинути з голови те, що якісь малі ноги приглядали за мною, підслуховували, що я роблю. І я не бачу ту істоту, яка була поруч з ним. Що ж, Що ти він можеш робить, кинути на проникливість за що він бажання. робить і чи спостерігає взагалі за Він чимось? крекер. Він із крек. Задумчиво. Він Сирний. задумчиво куди задумується? В мою сторону задумується і Я думаю, що він щось собі скрябає на бумажці, або перед ним лежить якась книжка, де він щось пише. Ну, за роботою, знаєш, за Ну пивом. тобі буде важко, тому, знаєш, кидай 2 рази, обирай чиста менше. двадцятка. Вибач. Ну тут, типу. Друга двадцятка! Я не можу. Да, не Та куди? Ти поміняв йому куби. Типу, досить всіх 20-ок вже. Окей, знаєш, у мене весь буде просто лист в молодцях. За кожну двадцятку. Просто покажи це на камеру. Тут у нас печатка з молодець. А там можна міняти літери? Ламадець? Молодець, Молодець. молодець. Окей. Добре, друга 20-ка, чуєш, ну, Ганьєр, вибачаюсь, звісно, але тут я нічого не можу зробити. Я думаю, що, я не знаю, він міг би чихнути, хоча він тарган зараз. Який чих? Я думаю, що він просто може позати мене між пальцями по руці, і це буде. І просто, ну, ти не звертаєш увагу на таргана. Ну, Да. думаю, так, Саргон, ти точно звернув увагу на таргана. Ой, яка красота. Да. Трошки є насправді Ганьєр. Фу-фу-фу. Окей. Які часи, такі фамільяри. Не поспориш. Окей. Тебе твою увагу привертає тарган. Поздравляю. Увагу привертає навіть Це тарган. Хворий параноїк. Шиза є шиза. Я поступово допиваю чай. Ідріс, не будеш чай? Ні, дякую. Я роблю останній ковток з келиху, відношу їх на барний стіл. Такий, дякую. І я, знаєш, я просто беру, я сам віднесу. І я проходжу повз столик цього хафлінга і такий, Ти буквально робиш майже що на півколо до барної стійки. Я знаю, що підійти до щоб це- Ганьєра. я не дуже класний актор, хоча в мене... Взагалі поганий актор, здається.
Але я, знаєш, я такий заглядаюся в вікно, такі цікаві краєвиди, і починаю обходити Ти ці просто таки столи. обходиш столи з декількох Да. відвідувачів, просто ти проходиш повз них і починаєш проходити просто стіл, за яким сидить пан Гараньєр. І я Можна просто, перформанс? я просто кошусь в його сторону. Що там? Я навіть не буду кидати, просити щось кидати, ти точно звертаєш увагу на те, що він робить це взагалі. Я думаю, що пан Гарнір опускає окуляри і такий. Пане, ви дуже ходите і зазираєте в документи, він так показово закриває свою книгу. Документи приватного характеру. Я такий просто в один момент нахиляюся до нього, знаєш, заслоняючи тебе, неначе така завіса з плащем. Ага. Я знаю, що ти за мною слідкував. Якщо ти був. Ти знаєш, звідки ти можеш бути, знаєш? І я такий, пане, по-перше, Це відсуньтеся. ти Від слідкував вас, за мною від через вас, двері чи ні? від вас тхне. Це перше, це ти мене залякуєш? Чи Я що? питаю тебе. Я думаю, ти залякувати його хочеш, я так розумію. Так, ні? Ну, спробуємо. А, Типу, Я хобит, ми хоробрий народ, тому, будь ласка, з цим завадою. Ну, в цілому. Так написано в мене це здібність. Ну тоді точно. well. Окей, перше це у мене буде 18. І друге це у мене буде 12. Ну, 12. Думаю, ні. Ну, мені неприємно. Неприємно це чути, але ну так, ти його точно не залякуєш, він просто такий. Я знаю, що ти темний заклинач. Я бачу твого демона малого. Якщо ти спробуєш нашкодити мені чи людям тут, нічого доброго не вийде. Я притягую тебе так своєю рукою, так підстаю, беру тебе за цей, підтягую ще ближче. І такий, сиш ти! Ти поспокійніше. Тут якби люди собі спокійно працюють. Ти там ходиш, жаб їбеш. А людей оскорбляєш. Не надо так. Не надо. Що там ти? Підслуховуй у мене під Ніхто дверима. тебе нічого не підслуховував, заспокойся. Іди звідси з Богом. І все буде хорошо. І відпускай. Знаєш, кинь мені на проникливість. Я хочу зрозуміти, чи віриш ти йому? Ні, я йому не Не вірю. віриш взагалі. У мене- Я намагався, добре, вибачте. У мене типу 13. 13? Знаєш, ні, ну давай так. Непонятно. Я на 13. Ти на 13. Я б сказав, що тобі. Ти замислюєшся над тим, чи справді він не підслуховував тебе. Можливо, це робив хтось інший. Бо все ж таки він виглядає так, як ніби і не зсувався з цього місця взагалі, сидив собі спокійно попивав, коли ти до нього підійшов. І в тебе, знаєш, на секунду буквально з'являється така думка, що, а може це справді не він підслуховував. Але якщо не він, то тоді хто? Що ж, може і так. Я дивлюсь на цього пана з Луцькою, і я можу помітити його символ на грудях? Да, ти його помічаєш. Да, я думаю, що це- там це він не його майже не скриває взагалі, навіть не Ну, у намагається. мене просто зараз немає на чому його скривати. Я Так, його... він, кстати, до речі, типу, підійшов тобі поки- тільки в плащі Поки і з голотою. я був типу загорнутий в плащі і ходив по бару, це ще відомий одне. орден, чи я не можу його знати? М. Наскільки це відомий орден, релігія, взагалі, що це? На релігію. Я не думаю, що це на релігію. Давайте мені спробуєш кинути на історію, Угу, окей. а якщо чесно, не впевнений. Не впевнений. Нічого не понятно, дуже інтересно. В мене 2, О, плюс 4. ні, на жаль. Нічого я не знаю. Я такий, пане, а тепер давайте поговоримо, як дорослі нормальні люди, присядьте.
Ви здійсняєте дуже багато галасу. Я В цьому ставлю закладі. кухлі на цей і. Там ще є чай? Ну да, один ти не випив, тому в цілому. І один. Що ж. Прошу вибачення, у мене дуже нервовий похід був. Я розумію. Дивіться, я скажу вам так, якщо у вас виникають якісь проблеми в цьому місті, ви можете спробувати вирішити їх самостійно. Або ви можете пошукати допомоги. Я розумію, що ви, судячи з цього, я кидаю погляд на гадалку, занадто в такому стані відчаю, що навіть не пренебрігаєте явним шарлатанством. Тому я можу вам запропонувати допомогу досвідчених військових, якщо вам потрібна охорона. Можливо, послуги шпіонажу. Називаємо так, це збір інформації за невеликий кошт. Або, якщо вас цікавить, я бачу, що ви священник, можливо, вас цікавить якісь священні письмена чи манускрипти, які важко достати, то в нас у друзів обширна бібліотека. Ні. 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 Але я чув інше. І перше, у нього дійсно є хист, а друге, що ж, якщо це дійсно не ви. Я чув, що тут пропадали люди. Де вони тільки не пропадали, я вас прошу. Ми живемо в часи після війни. А люди пропадають всюди. А кого ви хочете цим здивувати? А про хист того пана, ну, скажімо так, я би не довіряв першій зустрічній гадалки, яка вам розклала на таро і щось вгадала. Не дивлячись на те, що у тебе є талант, ти не віриш в те, що бачиш. Ну що ж, добре. Я вірю своїм очам здравому смислу. А у вас, судячи з цього, що ви вже і роздягнені, і по гадалки пішли, і ви пішли не по той стежці, що веде святотатця. Точніше, навпаки. Я вже за... Факт є факт. Факт. Святоше, що веде. Тому, якби подумайте над моєю пропозицією. Наша компанія бере небагато коштів. Скажімо так, ми називаємось юридична підтримка для тих, хто в біді. Юридична підтримка зі шпіонажем. А це називається збор інформації. А будь-який адвокат вам одразу скаже, перед тим, як йти до суду, до Верховного суду, навіть церковного, треба зібрати інформацію. Яким чином? Окрема тема і окрема вартість. То ви контрабандисти. Упасі Господі, що ж ви таке кажете? Я зрозумів. Добре. В будь-якому випадку Адвокатська діяльність. Ліцензована. радий був познайомитись, пане Гарнір. Саргон. Приємно, він пожимає руку. Да, і ти бачиш, що тарган пробігає з твоєї руки на мою назад і забігає в комір. Я, знаєш, просто похапцем переставляю кухоль і піднімаюсь назад. Я думаю, що я кажу своєму таргану імп. Ну, а тепер, можливо, і є сенс послухати, чим же він займається. Ви бачите, як тарган. Окей. Добре, Саргон, куди ти йдеш? Назад в кімнату. Назад до кімнати? Я йду за ним. З вами йде Всі тарган. хочуть. Це така писанка. Окей, думаю. Бо мені потрібен новий костюм для виступу. Окей, має сенс. Ти бачиш, як за тобою починає йти твій новий знайомий Ідріс. І знаєш, кинь мені, напевно, кладіть, будь ласка. І вибираєш більш погану. Тут не треба вибирати. Одиниця. 2, 3, А, ну у мене 2 однакові значення випало, тому 12. 12. Дубль перекидуй. Ну, думаю, так, на таргану на 12 ти не звертаєш уваги. Добре, окей. І дуже злобно. Боже. Як тільки ти починаєш підійматися, за тобою йде Ідріс, ти бачиш Гарніра, як за ними просто повзе тарган, десь там по стінці, умовно кажучи. Я думаю, що Гарнір так тихо клацає пальцями, і в нього затуманюються білки очей.
Ага. І він бачить очима таргана і чує. Окей, добре, окей. Без проблем. Це як у Вензлі, таке, опа, клас. Ні. Це тарганячий зір. Поняв. Без питань. Окей, добре. Ви підіймаєтесь до кімнати, я не знаю, будеш ти спускати їйтеся чи ні. Я стукаю. На що я стукаю в цю кімнату? Свою Я ж ще кімнату запустив. просто, так. Да. Дивно. Я заходжу, пане Ель. Я думаю, що в цей момент, коли ти дивишся, ти просто. А скільки часу приблизно пройшло? От, ну, типу, щоб 15. розуміти. Ну, я думаю, що хвилин 20-30 може. Достатньо. Може, Я трошки думаю, менше. що ти просто бачиш, як вся твоя верхня кальчуга, вона просто всередині прошита велюром, причому з такими стяжками, коротше, що дозволяє кальчугі бути більш м'якою зсередини, але Мгм. ззовні вона не змінена, крім рожевих вставок і вшитих перлин, які просто ніби вбиті в кальчугу з різних сторін. І формують такі, як лого жаби такої. І там написано «жабучі». Де? На комірці? Перлінами. На На комірці? комірці написано Жабучі, «жабучі». найс. І ти просто бачиш, як Елі доробляють оцю всю красиву історію і повільно по жаб'ячому повертають голову до входу. І дивляться на рогату На історію. половину просто на 180 градусів майже таке розвертається. Ого, Навкруги а ви розглядає. працюєте швидко. Мила моя, це моя робота. Ну що ж, тут явно є стиль. Це я не можу заперечити. А тут є дехто, хто дійсно хотів би скористатись вашими послугами. Рогатка. Я бачу. Як і бачиш, що тут роботи на 500 золотих. Не смотрите, я ці ціни не придумав. Жах. Просто здирництво. У мене таке враження, що він повинен володіти просто декількома маєтками і ще підприємством. Хто ти? Я Ідріс і протягую так от руку. Мені щось з цим ще теж робити. Це додаткова ціна буде. Манікюр може зробити. Я не вмію, я таким не займаюсь. Це до цієї барменші, як вона там. Мені потрібен новий костюм для виступу. Де? Бордель. Палац спорту. Універсальний. Універсальний. Угу. Спідниця, штани. Штани. Угу. Емочка, напевно. Кльош. Кльош. Складно буде. А зверху що? Хочеться. Зверху може. Паєтка. Звісно. Паєтка. Угу. Що ж зробити? А чим по життю займаєтесь? Виступаю в минулому працівник цирку. Клоун. Ні. Шут. Ні. У мене немає інших варіантів. Я закінчила. Закінчив. Ладно, так. Закінчили. Ні, я грав на музикальних інструментах. Баян? Ні, лютня. Достаю отак от трунь. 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 По вам видно, що трунь. Жахлива ситуація. Ну, що ви можете мені запропонувати, якщо не гроші? У вас взагалі є хоч якісь гроші? Чи ви Є. клоун? Денежка імеється. Яка? Солідна. Солідна це скільки? Солідна це дуже відносно. Заплатить хватить. Хватить? Добре. Да. 500 золотих – це початок роботи. Далі 100 золотих за кожну паєтку, бо, на жаль, це дуже дорого в наших місцинах. Це таке... Пане Еля, я вам нічого не повинен буду винен. Винні. Я просто так здихаю. Ви просто Чорт будете забирай, ходити це і всім поїздка казати, на що це зробили ми. Це наша нова колекція. Зараз весна, осінь чи зима.
Тут взагалі просто завжди зима. Просто зима. Forever never. Завжди майже- зима жабуч. Завжди Зима- зима жабучі. Зима вже. Перша модель, вона найкраща завжди. Ну, вам вже щось прийдеться думати. Не люблю думати. Йдеться. В цей момент у Звідки мене у є вас такі метагеймне ціни? питання. Дівчинка, Зараз вони дам. я Що? себе на ринку знайшли чи де? Напевне, на ринку, це ж ринок праці. Ну тут складно сперечатися, якщо чесно. Окей. Момент, коли ви всі це проговорюєте, розмовляєте, в мене є питання до Гарнієра. Чи хоче він далі це слухати? Я думаю, Що, що йому поки вже- вони займаються цією непотребом, в тебе ж є там якісь речі. У мене Да. Ну там якісь там, там є. ну, якісь свої речі. Ну так. Я думаю, що Тарган піде порсатись в твоїх речах. Окей. І шукати там гроші, записні книжки, щось ще, і Знайде. намагатися здобути додаткову інформацію. Ну Окей. що ж, Окей. раз тут є Якісь якийсь орден. гроші він точно знайде. Я Ель- можу сказати, що він знайде в моїй наплічній сумці. Мгм. Угу. А Ель бачить Таргана? Чи ні? До речі, кидай на Жаби проникливість. хавають Кидай на проникливість. Це просто- тарганів. Я скажу так, зазвичай, я думаю, що ви б не звернули ніякої 17 уваги. плюс 6. Ти звертаєш увагу. Ель? Я можу описати, так, як це? Ну, ти що саме, ти хочеш спробувати його жерти, то це буде дещо інше вже. Звичайно. Це Я буде думаю, вже дещо що... інший кидок. Але ти Ель- звертаєш на нього увагу, ти звертаєш Добре, увагу. добре. Я думаю, що Ель дуже повільно повертає голову на речі, помічає таргана. Його язик починає вириватися просто. не треба. Він Що ж? просто. В нього язик виривається, і я буквально, ну, типу, в міліметрах від цього таргана просто чіпляється за підлогу, намагаючись його схватити. Добре, окей. Я помічаю. Я думаю, ви всі тепер помічаєте таргана, який майже зараз міг стати вже, так би мовити, не знаю, не сніданком, обідом, вечерею. Думаю, все ж таки по часу вечерею. Пана Еля. Пані Еля. Вибачте. Гарнієр, чи буде Майстра робити... Еля подобається. Окей. подобається. Окей. Гарнієр, що буде робити твій товариш, навіть не знаю, скажімо так. Я думаю, що він вахує, йому стрьомно. І Гарнієр такий дивиться з очі Таргана, там і десь в барі такий, да блять. І він бачить, як я також помічаю це, і в якийсь момент. Це ж той чортів імп цього малого знизу. Я використовую священне полум'я. Це заговор. Замовляння. Ель встигає прибрати язик. І так, Без питань. у мене щось я повинен кинути магічне поле. Там, здається, так. Я можу saving throw кинути, якщо я кидаю, в мене у Imp Magic Resistance, the Imp has advantage on saving throws against spells and other magic штук. Це Resistance. Ну, в мене сейв, да, я двічі кидаю. Окей, Андрій, там рябкидок йому потрібно кинути, так? На священному полум'ї. Здається, так. Чесно. Питання, що сам? Да. Святе полум'я. Тільки чого вона не знаходить жодного замовляння паладина? Ой, не підготовився. Ставимо двійку. Я зачерпнув, молодець. десь. Зачекаємо, молодець, ніякий він не молодець. Момент. Угу. Ель прибирає свого язика. Так, я думаю, що Ель прибирає, дивиться дуже здивовано і каже: це таракан.
Да. Судячи з усього, твій новий знайомий взагалі не любить тараканів. Спритність. Зі Спритність. складністю 14. 5 кидок спритності. Так, перший раз 6. 20. 20. Я думаю, що В моменті тарган просто робить. тарган просто дуже повільно, просто йде геть до виходу просто з кімнати, просто трошки так тик-тик-тик-тик. Я думаю, що він лізе не до виходу, а в твою сумку. А, Продовжує шлях. Окей, добре. Добре, давай в сумку. Царгон, здається, не допомагає тобі священне полум'я від таргану. Угу. Окей. Ловіть його, ловіть швидше! А я просто витряхую сумку в якийсь момент. Звідти падає набір священника, різне приладдя, мотузки. І я додам трошки. І окрім цього, майже що з сумки викидається його шиза, бо ви бачите просто, як він починає занадто хвилюватись стосовно якогось таргана, якого ви просто побачили. Настільки тобі не подобається І тарган. це типу не така наплічна сумка, що невелика, це саме похідна, така довга сумка, як згорток. І звідти випадають з металічним дзенькотом десь 6 метальних списів, які просто деякі з них встромляються в землю. І я в якийсь момент вихоплюю меч, намагаючись. Де він? Ви просто бачите Шезада Яконіда, який намагається вбити таргана великим своїм мечем. Ель може помітити якусь склянку води в кімнаті? Ні, Ні? не думаю, ні. Нема такого сервісу, так? Питання, чи чує це все баріста? Я думаю, що... Так, знаєш, насправді... Так, я думаю, що вона чує, вона просто розвертається до тебе і дивиться, що ти робиш, а я так розумію, що ти трошки в трансі. Да, трошки не бачу. І вона, знаєш, я думаю, в моменті хоче підійти до тебе і просто... Пошльопать. Пошльопати пошльопати по плечу. Добре. Давай так. І, щоб ти прокинувся і роздуплився трошки. Я думаю, що він так різко здрагує, каже: так, Бошка, я думаю, скоро тобі треба буде ремонт робити в кімнаті, там щось коїться. Так, тому йди туди і зупини їх, і заспокой їх, і забери свого дружечка. Давай, якщо ви хочете залишити тут і далі зі мною співпрацювати, зроби що-небудь. Я психовано підіймаюсь, такий, я тобі це запам'ятаю. Додаткові послуги від нашої компанії будуть стоїти тобі окремо грошей. Окей, добре, зроби що-небудь. Він встає, бере свою відмичку, свою книгу і підіймається в сторону кімнати. І поки ти це робиш, вона звертає увагу лише на декількох чоловіків, які почули якийсь там гуркіт, крики, і ти бачиш краєм ока, як підіймаєшся на другий поверх, що вона їх заспокоює, додає випивку. І так, заспокій, все нормально, просто трошки хлопчики перепили. І далі продовжує працювати, поки ти підіймаєшся до нових знайомих. До деяких нових знайомих. Окей? Двері, я думаю, там не зачинені в цілому. І в моменті, коли ти намагаєшся мечем знайти таргана та перерубати його, в той момент саме заходить Ган'я. Я просто... Якби ти був вище, напевне, меч би по тобі попав, а так він просто проноситься над твоєю головою. І врубається в лутку дверей. Окей, да. Я так дивиться вгору. Я ж казав тобі не робити цього. Не робити чого? Тут десь заборонені пересування тарганів? Підглядати за іншими людьми, поки вони наполовину голі? То ти спустився вниз таким. Тебе бачила половина закладу, заспокойся. А в мою кімнату на що лізти своїм Я маленьким вообще демоном? не до тебе йшов. Але попав в мою кімнату якимсь чином. Якимсь чином? У вас зібралась цікава компанія. Як ти розумієш, ми займаємося адвокатською роботою. Я впевнений, що у цього пана немає ліцензії.
на гадання, а у цього на вишивку. Я, знаєш, виймаю меч з таким. Як він перерубає деревину. І що далі? А у тебе є ліцензія на те, щоб за мною слідкувати? А в мене є ліцензія на те, щоб пити пиво знизу, а чому ви робите розгром в таверні, ще треба довести. Наскільки я знаю, священного ордена в цьому місці нема, ти єдиний паладин, і твоє питання буде вирішуватись в суді. А суд не буде приймати твої уявні фантазії про якихось тарганів, які тут є. І я не договорив. Хорошо. Відповідно, що в міру того, що в тебе нема грошей, ми всі це знаємо, ти наполовину голий стоїш з рептилією номер 1, і ти стоїш біля гадалки, у якої нема ліцензії на проведення спиритичних сеансів. Думаю, суду і місцевій гвардії буде дуже цікаво дізнатись, чому ти питав про маленьких дітей в мене. Ель повільно Тому що я кліпає. паладин, який повинен людям допомагати. Ми всі знаємо, що ви робите з маленькими хлопчиками. Брудні емоції. Ель продовжує повільно кліпати. Погрому я тут ніякого не робив. І я використовую починку на дверях. А підпал, у вас горить підлога. У вас горить буквально підлога. Воно підпалює тільки живих істот. Да? Це Да. священне полум'я. Там є слід? Слід, до речі... Хоча не знаю Ну, навіть. та ні, думаю, ні. В цілому ні. Добре, що там нема сліду. А намагались спалити, пожежу влаштувати. А тут є пісок десь, щоб загасити. Ви підготувались до цього? І ні, вам би виписали штраф. Тобто ти не заперечуєш, що ти бачив, що я намагався зробити. І як же ти це бачив, сидячи знизу? Хороше питання. Я хочу побачити цього чортового таргана! Не знаю, я думаю, що в якийсь момент ви просто вилазить. Так, Да, я я думаю, думаю, що що він повертається до вилазить тебе. і заповзає, так по підлозі повзе, заповзає Я на хочу ботинок. наступити на нього, але не наносити шкоди, просто притиснути. Або Схопити. вбити, вб'єш. Nope. Ти або його тарганчик, ти можеш як ти? спробувати його В тебе схопити металеве хіба взуття. що, якщо не хочеш нанести йому шкоду. Це ти можеш спробувати Да. зробити. Кидай на мені на спритність. Спритність лап, спритність ніг. Спритність рук, спритність лап, А ось спритність хвоста, що хочеш. Ні? Я думаю, що він достатньо швидкий. Наскільки Так. швидкий? Ну, Ну, думаю. він що, це ж тарган. Ну, в цілому так. Таргані переживуть Важкувато буде. апокаліпсис. Це 13. Ні. Вибач. Ні. Ні, 13 це слабкувато. Для твоїх великих лап схопити бігаючого по полу таргана, ну, таке собі. Ні, 13 тебе не виходить. У нас Він виходять повертається з до тобою якісь маленькі непорозуміння. Я б не хотів, щоб вони переросли в щось більше, тому давай так. Нащо ти за мною приглядав? Тут компанія зібралася випадково. Я їх бачу сьогодні, так само, як і тебе. Але на відміну від них, тільки ти, без спросу, підглядав за мною. І я. Ну, це так. Ти хоч спитав? Я підглядав не за тобою. Я засмучу пан Саргон, що весь світ не крутиться навколо вашої персони. А ви прийшли сюди не першим. Ще раз. Я хочу пояснити, що наша компанія оказує адвокатські послуги, і будь-яка корисна інформація, яка могла би містити в цій кімнаті, могла би допомогти моїм клієнтам, імена яких я не можу розголошувати. Сумніваюся, що твоїм клієнтам буду цікавий я або вони. Чому ж ви розкажіть про себе? Я дивлюсь, що на вашій шиї дуже незнайомий символ для цього регіону. Я просто його. Для чого всі вже його побачили пізно? Для чого ви сюди прибули? Що ви тут шукаєте? Чому ви питаєте про дітей? Мене це дуже непокоїть. Показати свій несмак. Ну це всім зрозуміло, да. Дітей такі, як я, повинні рятувати. Це Повинні, перше. так, але всі підніміть руку, кого чіпав цей дядя. Чи Марія подивилася? Майстер, тут буде прихована дитина, яку він чіпав. Він мене не чіпав. Окей. Я
прийшов сюди, щоб їх рятувати, а не чіпати. Ти Розкажіть повну історію. брудний Я думаю, сексуаліст. я думаю, всім дуже цікаво. Ви одягнені в дуже цікаву броню рожевого кольору з бльостками. Це зробив він. Там нема близько. Бусинки. Ну, да. Я не знаю, я тупий бухгалтер. Окей. А ви одягнете в якусь непотрібну для священника броню. Ви явно вийшли з якогось місця Клоун. дивних розваг. Я Ви- циркач. Клоун. Ви мені подобаєтесь, судячи з цього, ви вмієте торгуватися. А що ви тут робите, пане? В чому ваша історія? Я мандрую. Він так оглядає твої стоптані ботинки, лати. Такий, добре, ви мандруєте. Вам зараз зробили ремонт, Верхньої частини. за яку, я сподіваюся, ви заплатили цьому пану. Зараз ні. Я дивлюся у вікно. Там немає вікна. Я дивлюся в стіну. Я дивлюся в камін. Камін можеш так без проблем. Угу. Значить, так, я хочу зараз, щоб ви спустились вниз, вибачились перед паною, яка тримає цей заклад. Ви спричинили неспокій для всіх, а потім ми всі розійдемось по кімнатам і будемо відпочивати. Треба мандрувати якось спокійніше. Можливо, південніше. Тобто ви тут не знайшли дітей. Я не розумію щиро. Підніміть руку, хто розуміє. Ви мандруєте по цьому світу, шукаєте дітей, які зникли, а тепер, не знайшовши дітей, ви такі, та ну, все одно. Піду мандрувати далі, кудись південніше, бо там цікавіше. Реально. Що? Я вибачаюсь. Подивимось, куди дорога мене заведе. Я думаю, що Гарнір піднімає очі і такий: Бошка! Я зробив все, що вміг, він ідіот. Одягає окуляри і спускається вниз. Окей. Я встигаю йому дещо передати. Можеш спину кинути. Я не хочу кидати в спину, я хочу передати. Мастер шоу. Майстрі, я можу да, встигнути чому ні? передати? Окей. Чому ні? Я думаю, що Ель швидко відкриває плащ, бере таку хустиночку, такого кольору лаванди, Мгм. гарного. І так як у Гарніера окуляри є, Мгм. протягує і каже: це вам до окулярів Office Silent Style хорошо. Він такий бере цю хустину такий. Дякую! Я думаю, що у Еля починає типу, два ока, отак от просто там розсинхрон. І він такий: добре. Добре, окей. Окей. Я просто спускаюсь з тобою, накидуючи вже цей фешн стайл, оновлений мій верх. Там є бубінчик. Там ні, немає, там тільки Ні, перли. бабінчики Перли, немає. перли на цьому, як ото самурай в кіберпанкі, так тут, як там було? Жабучі Да, Забудь. забудь. і жабка. Знаєте, я б сказав, що в момент, коли ви спускаєтесь, киньте мені на проникливість. Пасивно чи взагалі? Усі активно. 17. 17. 4. 4. 20. 20. 9 плюс 4, 13. 13. Добре, тоді це стосується Еля та Саргону. В моменті ви починаєте чути якісь галаси з вулиці. І буквально не проходить і декількох секунд, як в момент двері таверни різко відчиняються. Повільно, але досить важко, ніби хтось не поспішає, але точно знає, що зупиняти не збираються. Усередину виривається подих холоду, полум'я свічок здригається, і на мить здається, що світло в кімнаті слабше усюди. І слідом за холодом заходять вони. Темні плащі, припорошені снігом, капюшони опущені так низько, щоб обличчя майже не було видно. Кроки рівні, глухі, досить однакові. В моменті розмови в таверні обриваються. Усі просто перестають в моменті
говорити. І їх зайшло декілька. Я б сказав, що 4 людини. Вони починають озиратися навколо. І саме Саргон та Ель, ви помічаєте, що один з них тримає руки разом і робить ними якісь такі невеличкі рухи і щось проговорює про себе. Будь ласка, скажіть мені, які ви знаєте мову. Драконяча, ельфійська загальна. Угу. Загальна і жаб'яча. А, Сільван, пардон. Сільван. Окей. Ви не розумієте, що він каже, і ви просто чуєте, як він промовляє пошуки. І в цей момент Саргон, це стосується тебе. Угу. Він зупиняє, саме він, хто проговорить це все, зупиняє погляд на тобі. Кинь мені ряд кидок мудрості. Well. Просто ряд кидок. Угу. 19. 19. Окей. Саме ти відчуваєш, як хтось немов... Знаєш, ніби тобі в вухо намагається щось пролізти до твого мізку. Ти відчуваєш це як не біль, а я б сказав, що не впевнений, що це біль. Я думаю, що просто це досить неприємне відчуття, немов хтось намагається просто колупатися в твоєму мізку, не в скритому черепі. Але біль ти не відчуваєш. І ти починаєш чути цей голос, те, що він каже пошепки у себе в голові. Але одразу, немов, просто відкидаєш ці, немов, думки. І в той момент одразу ви всі бачите, як він, ця людина, цей чоловік ймовірно, і один з трьох хапається сам за голову і так: схопіть його саме зараз. І в цей момент ви всі просто стоїте, а інші двоє починають йти до вашого новоспеченого знайомого. Питання. Так. Це було атакуюче заклинання? Психологічне? Ну, типу, на психіку. Так. Реакція, палаюча кара. Окей, добре. Так. Було закрити. Да, це кидаю я через харизму. Да. Ну, кидай. Це 17 на попадання. Угу. Так. Ти попадаєш. Їби. І так як я спускався, у мене немає. Стоп, У тебе нічого немає насправді, да. да? У мене є тільки свій меч, тому у мене не лишається нічого, окрім того, як я просто зриваюся з місця, де ми застигли, напевне, на перилах. Можливо, да, ламаючи якусь сходинку, я буквально врізаюся в нього тупим мечем і не розрубую його, а намагаюся відкинути назад, і це я використовую і дію, і бонусну дію для палящої кари. Окей. Та ти вже кидав, тебе 17. Це мої 1d10 на попадання. Я ж попадаю, правильно? Да. Це 10, плюс іще 2 від вогня, як мій меч на момент спалахує. Окей. Скільки всього ще раз урона? 12. 12 урона. І він в якийсь момент не просто димиться, як його відкидає, можливо, на декілька кроків, а починає димітися, і в момент
від місця, де я його пробив, він спалахує вогнем. Кожен хід він буде отримувати 1К6 шкоди вогнем і повинен проходити спаску до тілобудови зі складністю. Окей. Так. 11. 14. 14. Добре, окей. Знаєш, я б сказав, що ти навіть його збиваєш з ніг. Він відкидається на декілька метрів, просто падає на землю, хапається за місце, де ти його вдарив. Схопіть його зараз же. Він мені потрібен живим. Він намагається встати. Мгм. І в цей момент, будь ласка, усі інші також киньте мені на 5 кидок мудрості. Всі. Заргон також. 14. 19. 20 чисто. 21 грязно. А що ж таке? 21, 20, 19, 14. 18 було б взагалі. Конфетка була. Добре. 14. Тоді, в цілому, я б сказав так. Ідris, саме ти в моменті просто зупиняєшся, в тебе починається, немов, знаєш, таке відчуття запаморочення. У тебе перед очима, немов, просто пропадає, зникає таверна навкруги, і ти починаєш бачити дещо інше. Усі інші, Саргон, Ель, Гарнір, ви починаєте як ви бачите, як навколо все немов зупиняється в моменті, в одну секунду. І за вашими спинами виходить та жінка, барменша. Ви бачите, як в неї починають просто палати не вогнем, а таким сяєвом, немов таким небесним, сонячним світлом обидві руки. І ви бачите просто, як вона вмазує одному з чоловіків, які зайшли до бару. Вмазує просто по лицю. І в цей момент я пропоную зупинити нашу сесію на сьогодні і продовжити вже до наступної. Дякую за... Дякую. Дякую. Бойова сцена вже на наступній, вибачте. Є час підготуватися. Є час Так, підготувати так. за бажання. Я вже знаю, що я зроблю. А я не скажу. Добре. Тоді усім скажемо бувайте, до наступних зустрічей. Всім Бай. пока. Чекаємо блюперси. Ти викличеш велосипед. Можливо. Як ти дізнався?